так думаю, що у нас повинні бути рівні жінки і чоловіки. І вони теж не менше знають, ніж чоловіки, може навіть більше. І розуміють, не менш розумні. Ви знаєте, скільки дозволяє виборче законодавство жінок? Ні. 30% квота цього року. Ну, значить, це неправильно. Я рахую, що повинно бути 50 на 50. Нормальні жінки, то що? Вони ж теж, видать, добрі хазяйки були б. Розкажіть, чому ви хочете в політиці? А тому, що інші не йдуть. Тому, що лінуються. Тому, що байдужі. Тому я в 60 років змушена йти. Жінка – це хоронителька домашнього вогнища. Тобто вона все для себе, все для дітей, все для сім'ї, все для держави, все для громади. А чоловік так, пішов туди, там покурив, там випив, там поспілкувався. І так собі байдуже жінка в двох руках несе додому. А чоловік іде собі. От тому жінки повинні. В нас взагалі скоро матріархат буде. І буде краще, коли президентом або половина хоч Кабміну буде жінки. Я так вважаю. Гендерна квота 30% – це справедливо? Це перший крок до матріархату. Жінкам треба займатися дітям, сім'єю і благоустроєм хати, я вважаю. А в політиці є люди більш достойні, і хай вони займаються політикою так, як треба. Ви чули про те, що цього року гендерна квота є в 30%, кожна партія повинна мати жінок? Чула, але це нереально. Чому? Немає достойних жінок стільки? Я вважаю, що цим повинні займатися більш сильні мужі. Це не в квоті справа, як на мою думку. Тут в основному, щоб жіночка, яка йде в політику, в себе взяла відповідальність, ну, на її якісь ці дії і рухи, які вона, ну, планує робити. Тобто це, щоб не було пусто словством, а щоб її слова не розбігалися з ділом. І вона, ну, на рівні з мужчинами, це я розумію, що тяжко, але на рівні з мужчинами виконувати ті обов'язки, на неї самою положено. По-перше, не такий корумпований, як чоловіки. А чоловіки, як то говорять, люблять гроші багато і не можуть ніяк, як то говорять, наїстися. Дякую.